всіх зрозумів і за нашу спільну справу. Я просто зараз від цього утриматися, щоб сюди вийшли люди, які говорять різними мовами, з різною ідеологією, але які відстоюють право на те, що люди мають виходити. Я виходив два дні тому в ефір телеканалу АТВ. Це найбільш україномовний канал Одеси. Це канал Ігоря Мартова. Але я вийшов туди і російською мовою людям пояснив, чому ви вийшли на Майдан. Тому що нам ми маємо доступитись до всіх, не тільки до тих, хто вже з нами, не тільки до тих, хто вже розуміє. Тому прохання, ніяких радикальних дій, ніяких націоналістичних вигуків. Оголошення, так? Слава Україні! Слава! Шановні друзі! Тут до нас приходять дуже різні люди. Якщо прорвалася якась група провокаторів, яка просто хотіла захопити мікрофон. Тому, будь ласка, підходьте сюди не з віршами, не з промовами, а з конкретними пропозиціями. Перше. Друге. Забудьте вже про, як ви кажете, танці. Танці минули. Ми тут будемо збиратися і організовуватися якісь структури, які будуть далі відстоювати наші спільні інтереси задля нашого майбутнього. Але ми зробили цілу ніч, щоб потім не було претензій ніяких. І цілий день. І скільки треба буде. Далі. Я можу будь-кого критикувати, за скільки хочете. І мене можуть критикувати. Що це буде розвиватися постійно, до нічого не піде. Прошу приходити з конкретними практичними пропозиціями, конструктивними. Без абсурдних речей. Хто більший, хто менший, хто краще зробив і так далі. Ми тут просто відстоюємо ініціативу, яка передбачає захист всіх, хто пострадав сьогодні вночі на Майдані. Я, вибачте, вчора захрип під час тих всіх подій. Друге, створити інфоцентр всіх людей, спробувати скеровувати в одну силу. Далі, організовувати далі збір харчів для тих, хто поїхав, щоб вони могли харчуватися. У нас дуже практичні цілі. Нас зацікавить промови, нас зацікавить світова стратегія. Все, будь ласка, сюди без промов, без віршів і без музики. Дякую. Друзі, ще раз прошу, будь ласка, без націоналістичних вигуків. А я думаю, що є річ, яка об'єднає всіх нас, і яка в нас дуже гарно вийшла всередині. Ще не вмерла Україні і слава. Oh, God.